Всім привіт! І з вами «Активний ранок». Я Вікторія Кушнірук. Сьогодні будемо прокидатися разом з пілатесом. Отож, розпочинаємо наше заняття. Беремо м'яч в руки, дівчата. Ставимо ноги на ширині тазових косточок. М'язи тазового дна втягнули, копчики підкрутили, плечі опустили. Верхівкою голови ми витягуємося завжди в стелю. На вдих ми піднімаємо м'яч. На видих опускаємо. Ще раз вдих. І видих. Ще раз вдих. І видих. Піднімаємося разом з носками. Вдих. І видих. Ще вдих. Працюємо. Пам'ятаємо, м'язи тазового дна втягуємо сильно. Копчики тримаємо підкручені, тримаємо баланс і дихаємо. Витягуємося за руками в стелю. Ще раз вдих. І видих. Опустили м'яч. Скручуємося вниз. Тягнемо підбородок до грудної клітки. По кожному хребцю опускаємося вниз. Вниз на видих. Коліна внизу підгинаємо. Видих. Ще раз видих. І вдих. Вниз. Пам'ятаємо, м'язи тазового дна втягуємо обов'язково. Копчик підкручуємо ще. Внизу коліна підгинаємо і втягуємо ще більше м'яз живота. Ще. Ще два рази. І останній раз вниз. Залишились внизу. Поставили руки на м'яч. Потягнулись вперед. Вдих. Видих. Кругла спина піднялась. Ще раз вдих. Видих. Вдих, потягнулись вперед. Видих. Ще працюємо. Вдих. І видих. Останній раз. Залишились внизу. Вдих. М'язи тазового дна втягнули. Тягнемо м'яч до себе і тягнемося лобом до колін. Поїхали. Видих. Вдих, витягнулись. Ще раз. Видих. Вдих. Не забуваємо максимально, втягуємо м'язи тазового дна. Працюємо на витягнення. Вдих, витягнули за руками. Ще раз видих. Затримались вперед. Підкотили м'яч. Беремо ще раз в руки м'яч. Перед собою піднімаємо. Повертаємося зараз на видих в сторону з м'ячем. Таз зафіксований, м'язи тазового дна втягнули, животи. Пам'ятаємо, сідниці напружили. Видих. Вдих. Видих. Таз не крутим. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Ще. Видих. Вдих. Дивимося за м'ячем. Вдих. І ще. Видих. Опустились. Молодці. Поставили м'яч на підлогу. Повертаємося спиною до м'яча. Ставимо верх носочок на м'яч. Стоїмо на опорній нозі. Вона чуть-чуть у нас підзігнута. Животи втягнули. Копчики підкрутили. Ми на вдих. Витягуємо ногу, вдих, на видих підкочуємо до себе. Ще раз, вдих,
Молодці. Підключаємо разом з руками. Вдих, витягнулись. Видих. Ще раз вдих. Пам'ятаємо, м'язи живота втягнули. Ще раз вдих. Видих. І останній раз вдих. Молодці, опустили. Поміняли іншу ногу на м'яч. Так само, зловили баланс, тримаємо. М'язи живота втягнули, копчики напружили. Поїхали, вдих. І видих. Ще раз вдих. І видих. Вдих. Видих. Весь час м'язи живота втягнули. Видих. Вдих. Опустили. Беремо м'яч перед собою. Сідаємо на початку коврик. Ставимо стопи на ширині тазових косточок. Животи втягнули. Копчик підкрутили. Опускаємося зараз. Початок поясниці тільки кладемо на підлогу і піднімаємося вверх. На видих ми підкручуємо, втягуючи м'язи живота. Поїхали. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Скруглюємо низ спини. Видих. Кому важко, може поставити м'яч на коліна і котити по собі. Видих. Вдих. Ще. Вдих. Вдих. Ще. Видих. Зупинились. Поставили ноги чуть-чуть ширше і потягнулись вперед за м'ячем. Піднімаємося. Ще раз так само беремо м'яч, м'язи. Живота втягнули, копчик підкрутили і опускаємося вниз на видих. Видих, зупинились внизу, м'яч в сторону, в сторону. Працюємо, дихаємо, дих, видих. М'язи живота втягнули. Ще два. Молодці. Потягнулись вверх. Ще раз вниз, видих. М'яч в сторону. В сторону. Піднімаємося вверх. І з'єднуємо ще раз. Видих. Вдих. Видих. Вверх. Стопи тримаємо. Вверх. Ще раз. Видих. Вдих. Видих. Вверх. Ще. Вдих. Видих. Вверх. І ще разок. Вдих. Вверх. Молодці. Поставили ноги ширше. Поставили м'яч на підлогу і потягнулись вперед. Відпочили. Молодці, сідаємо. Поставили ноги на ширині коврика, так? М'яч беремо перед собою. Спину випрямили. Верхівкою голови тягнемося в стелю. М'язи тазового дна втягнули. Є. На видих тримаємо м'яч перед собою. Ми повертаємося в сторону з м'ячем. Так як ми її стояли, тепер те саме сидячи. Поїхали. Видих. Вдих. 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 Видих. Стопи на себе натягнуть. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Поставили м'яч перед собою. Руки зверху поставили на м'яч. Ноги поставили чуть ширше. Те саме. М'язи тазового дна втягнули. Спина рівна, макушкою витягуємося вверх. Тягнемося зараз протилежною рукою до ноги, втягуючи живіт і на видих опускаємося в сторону. Поїхали. Видих. Вдих. Ще раз. Видих. Вдих. Погляд направляємо на руку, яка позаду в нас. Вдих. Вдих. Ще. Видих. Вдих.
Видих. Вдих. Вдих. Ще. Вдих. Останній раз. Молодці. Те саме ми направляємо тільки вперед. Так, руку права, ліва почергово. Те саме. Видих вперед. Вдих. Плечі опустили. Дивимося за рукою, яка позаду нас. На видих ми тягнемося вперед. Стопи на себе, пам'ятаємо, працюємо. М'язи тазового дна не відпускаємо. Ще. Ще два. І останній. Молодці. Беремо м'яч перед собою. Поставили ноги, зігнули коліна і опускаємося вниз. Опускаємося, повністю лягаємо. Коліна зігнуті, стопи повністю стоять на підлозі. М'язи тазового дна втягнули, копчик підкрутили, повністю вся спина прижата до підлоги. Опускаємо руки за голову. Видих. Ще раз. Коли опускаємо руки за голову з м'ячем, пам'ятаємо, спина не відривається від підлоги. Втискаємо кожен хребець в підлогу. Вдих. Ще. Ще раз вдих. Видих. Ще раз вдих. Залишили руки з м'ячем на підлозі. Почергово витягуємо кожну ногу вперед. Так? Поїхали. Це вдих витягнули, вернули назад, видих. Ще раз вдих, витягуємо ногу вперед, видих. Піднімаємо її не високо, але тягнемо далеко вперед. Видих. Ще раз вдих, плечі опустили, видих. Вдих, витягнулись, видих. Вдих. Зупинились, витягнули праву ногу вперед, це в нас дих, видих, з м'ячем міняємо, вдих, видих, вдих, видих, ще, вдих, видих, витягуємося між руками і ногою. Самі себе витягуємо завжди постійно. Вдих, видих і останній раз ще залишився. Вдих, ліву закінчуємо, вдих. Залишаємо руки з головою. Стопи ставимо знову ж таки на підлогу. Підтягнули п'ятки ближче до сідниць. М'язи тазового дна втягнули. Сідниці напружили, піднімаємося в плечовий міст. Почергово хребець за хребцем ми відриваємо і піднімаємося вверх. Поїхали на видих. Видих. Опускаємося хребець за хребцем, вдих. Плавно вдавлюючи кожен хребець. Ще раз видих, напружуючи сідниці. Вдих. Видих. Вдих. Контролюйте свої м'язи тазового дна, не забувайте за них. Вони завжди знаходяться в тонусі у вас. Вдих. Видих, затримались вверху. Працюють тільки руки. Тягнемо м'яч до бедер. Поїхали. Видих. Вдих. Видих. Сідниці не опускаємо, напружили їх сильніше. Стопи чітко стоять. Вдих. Видих. Вдих. Ще. Видих. Вдих. І останній раз. Видих. Опустили руки і опускаємо по одному хребцю вниз. З'єднуємо, одночасно піднімаємо руки і по хребцю кожному піднімаємо спину. Працюємо. Видих.
опустились вдих. Вверх. Сідниці. Пам'ятаємо, напружені, м'язи тазового дна втягнули. Ще працюємо. Молодці. Затрималися вверху. Опустили руки з м'ячем за голову. Випрямили праву ногу вперед. Те саме працюємо. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Залишили руки. Поставили ногу. Підняли ліву ногу, випрямили. Сідниці не опускаємо. І видих 5 разів. Вдих. Вдих. Вдих ще раз. Опустили. Опустили хребет за хребцем вниз. Потягнули коліна на себе і поставили зверху м'яч. І відпочиваємо. Поставили руки перед м'ячем, коліна зігнуті. На видих ми просто розгинаємо дві ноги вверх. Знову ж таки, м'язи тазового дна втягнули, сідниці напружили, пам'ятаємо. Верхівкою голови ми витягуємося в протилежну стіну завжди. Працюємо видих, вдих, видих, вдих, видих. Вдих. Ще. Тягнемося ногами. І останній раз. Затримали вверху. Опускаємо по одній нозі до підлоги. Вниз. На себе. Вниз. На себе. Вниз. Спину не відриваємо від підлоги. І останній раз. Молодці. Зігнули ще раз коліна. Потягнули на себе ноги. Відпочили. Поставили стопи. Плавно, акуратно. Ми піднімаємося вверх, хребет за хребцем. Поставили ноги навхрест і повнімаємося вперед. Йдемо на початок коврика. Положення стіл. Поставили праву руку на м'яч, іншу руку на підлогу. Є. М'язи тазового дна втягнули. Копчик підкрутили. Так, спина у нас рівна. Пам'ятаємо, саме головне – баланс і тримати правильно положення спини. Ми підкочуємо руку з м'ячем вперед. Випрямляємо протилежну ногу до руки. Витягнули. Це в нас дих. На видих підкотили до себе. Ще раз. Вдих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще два. Вдих. Видих і останній раз. Вдих. Молодці. Поставили. Міняємо положення руки і ноги. Так само все. Перед собою. М'язи тазового дна втягнули. Сідниці напружили. Витягнули. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Витягнулись на вдих. І ще. Вдих. Ще один раз, вдих, опустили. Опустили сідниці до п'ят і потягнулись вперед. Піднімаємося,
Сідаємо на м'яч. Коліна кут 90 градусів. М'язи тазового дна втягнули. Копчики підкрутили. Вдих. І видих. Плечі опущені. Тягнемося за руками. Вдих. І видих. І останній раз. Вдих. І видих. На цьому наше заняття закінчено. Бажаємо бути вам завжди здоровими.